Ну що ж, дітки, ми вже з вами вивчили дуже багато чисел, а сьогодні ми будемо вивчати число 9 та його склад. Але ми сьогодні будемо вчитися не самі. До нас також приходить в гості ось такий зелений бегемот. Що? Невже? Хіба це не бегемот? А хто ж це в нас такий? Так, діточки, це дракончик. Дракончик тільки починає ходити до школи, і він ще не знає всіх чисел. І також не знає, як розкласти число 9. Але сьогодні він нас буде слухняно слухати на уроці і все запам'ятає. А щоб дізнатися, як розкласти число 9, глянь, дракончику, на ось цей чарівний будиночок. Дітки знають, що цей будиночок є будиночком складу числа. Тому що те число, яке ми маємо на даху будиночка, можна розкласти на інші числа. Так, щоб в сумі разом ми отримали число 9. Тож, якщо ми візьмемо 1 і 8, разом буде 9. 2 і 7 також буде 9. 3 і 6, ну звичайно ж 9. 4 і 5 також будемо мати 9. Так, дітки. Тож 9 розкладається різними способами. А щоб запам'ятати краще склад числа, ми подивимося на ось цю хатинку. А ця хатинка незвичайна. Вона також має ось такий маленький гараж. І такі хатинки в нас не одна, а дві. Дві хатинки з двома маленькими гаражами. Насправді, цей гараж такий маленький, що в нього зовсім не можеш помістити 9 машинок. Найбільше машинок, які в нього вміщаються, це 8. Але в нас є 2, 4, 6, 8 і 9. Ми маємо 9 машинок. То як ми можемо розділити 9 наших машинок в 2? Ось такі гаражі. Якщо жовта машинка поїде в цей гараж, то ті, що залишилися 8, можуть вирушити ось цей. А якщо до жовтої приєднається ще й синя, дві машинки будуть в цьому гаражі, а 7 в іншому. А якщо ще одна жовта поїде сюди, то тут в нас будуть 3 машинки, а в іншому гаражі залишиться скільки? 6. Разом знову в нас лишається 9. До цих 3 машинок приєдналася іще одна синя машинка. Тут ми маємо вже 4, а тут у нас залишилося скільки? 5. Ще одна жовтенька поїхала сюди. І в нас тут залишилось 4. Ще одну додаємо сюди, а тут в нас буде вже 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разом з них все одно залишається 9. А якщо ми додамо ще одну сюди, тут в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А в цьому гаражі в нас залишиться тільки 2. І якщо ще одну машинку ми поставимо сюди, то в цьому гаражі в нас залишиться тільки 1. Зрозуміли, дітки? Дракончику, ти зрозумів склад числа? Повтори, будь ласка. Отож, число 9 складається з 1 і 8, 2 і 7. 3 і 6, 4 і 5,
п'ять і чотири, шість і три, сім і два, вісім і один. Запам'ятали, малята? Дракончику, ти запам'ятав наш чарівний будиночок? Ну що ж, коли будемо вирішувати завданнячка, тоді він нам дуже сильно пригодиться.